400 фазанів випустили у мисливських угіддях Запорізької області. Для поповнення популяції птахів роблять це щороку. Лісівники сподіваються, що навесні в пернатих вилупиться близько тисячі пташенят. Щоб допомогти фазанам вижити, встановили годівниці. Наступного року на Запоріжжі планують випустити поросят диких кабанів. Біорізноманіття даного краю досить широке. Ми маємо як копитних звірів, так і пернатих дичину. Зараз збільшується популяція, ви бачите, ми можемо пересвідчитися в цьому. Зараз дуже багато нових програм, угод заключається із, перш за все, громадськими організаціями, які підтримують, які піклуються про збереження біорізноманіття нашого краю. То я рахую, якщо кожні мисливські господарства, власники їх зроблять якийсь крок, який схожий буде на сьогоднішній, то наш край в подальшому, звичайно, буде багатий на види.